Ключки тут пластмасові. Замість шайби – пластиковий легкий м'яч із отворами. А грати потрібно не на ковзанці, а у спортзалі. На вихідних Луцьк приймав у гості декілька сотень гравців у флорбол. Всі вони приїхали, аби взяти участь в одному з етапів чемпіонату з цього виду спорту. Такі змагання тут організовують вже другий рік поспіль. Тут 35 команд з 20 клубів і приблизно десь 10-12 міст України з'їхали сюди зі всієї України. Десятирічний Влад приїхав із сусіднього Тернополя. Каже, що цим видом спорту займається ще з 7 років. Мене запросив мій однокласник. Він сказав, чи ти не хочеш записатися на флорбол. Я не знав, що це таке. І я записався, і мені подобається. Грали й місцеві команди. Одну з них представляє 10-річний Гліб. Каже, що без флорболу свого життя вже не уявляє, і що цей вид спорту допомагає стати справжнім командним гравцем. Мені подобається, що це командна гра. Тобто ти не граєш один, як, наприклад, в тенісі чи ще десь. Ти граєш з командою, і все залежить від всієї команди. Протягом 2 днів юні флорболісти зіграли 110 матчів. За перебігом гри уважно слідкували судді. Дехто з них цим видом спорту займається давно, як, наприклад, Володар. Він судить матчі навіть за кордоном. Каже, в Україні цей вид спорту нині тільки набирає популярність. Це свого роду хокей, але в залі, де немає ударів в клюшку, немає контакту гравця-гравця, де немає не потрібен захист. Відповідно, дуже багато дітей можуть це грати, і вони в безпеці. На цьому етапі серед спортсменів визначать найкращих. Попереду в них ще декілька відборів. Головних переможців чемпіонату визначать вже влітку наступного року.